Слава Україні! У сьогоднішньому випуску поговоримо про штучний інтелект, який став на захист України, паніку на болотах через шведський прапор і багато іншого. Саме зараз підпишіться на наш канал і натисніть дзвоник сповіщення, щоб ми покращували та примножували крутий контент. А ще сьогодні нам хочеться вас потішити, тому ми розіграємо дещо серед наших підписників. Детальніше далі у відео. Шуфріч. І розпочинаємо з того, чим можна шалено пишатися. Сучасні технології на сторожі нашої безпеки. Mantis Analytics – українська платформа на базі штучного інтелекту. Вже в цю секунду знаходиться в авангарді боротьби з російською пропагандою та дезінформацією. А ми знаємо, що методи гібридної війни є чи не найбільш розвинуті на болотах. Розроблена командою українських експертів, ця платформа використовує машинне навчання, моделі NLP і LLM. Для аналізу в реальному часі великої кількості неструктурованих даних. Він обробляє тисячі повідомлень і гігабайти даних із ЗМІ, соціальних мереж та інформаційних платформ, надаючи інтерактивні карти для візуалізації поширення дезінформації. Тепер фейки не пройдуть. І в продовження теми про технології. На нас чекає масштабна та крута подія IT-арена 2023. Учасників чекають сесії з технології штучного інтелекту, блокчейну та інтернету. Очікується, що до цього заходу приєднаються понад 10 тисяч учасників з різних галузей промисловості. Фільм «20 днів у Маріуполі» став дуже сильним потенційним претендентом на «Оскар» 2024 року. Це потужна документальна стрічка лауреата Пуліцерівської премії Мстислава Чернова. Вона показує роботу міжнародних журналістів з команди Associated Press в оточеному Маріуполі. Вони зафіксували кадри, які пізніше стали визначальними образами війни. До слова, нещодавно стрічка «20 днів у Маріуполі» стала найкасовішим документальним фільмом в Україні. Він стартував у кінопрокаті 31 серпня і за перші 5 днів зібрав понад 530 тисяч гривень. Прокат стрічки триває. Ви можете переглянути його в кінотеатрах України. If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror. My brain will desperately want to forget all this. But the camera will not let it happen. Проєкт «Банк українських шрифтів» під керівництвом Typography Foundation має на меті оцифрувати та архівувати понад 500 традиційних українських шрифтів. Парламент планує відмовитись від використання у своїх внутрішніх документах російського шрифту «Іжиця» та похідних від нього. Натомість пропонують впровадити дизайнерський шрифт «Воля», який розробили на базі літерації головного художника УПА Ніла Хасевича. Український шрифт має бути впізнаваним, нести історичне підґрунтя, графічно вирізнятися серед інших кириличних шрифтів і привертати увагу. А тепер час найприємнішого. І ні, зараз я навіть не про посміятися над крінжем з боліт, а про подарунок, який може стати вашим. Разом з інтернет-магазином ShopRusofob ми прокачаємо вашу русофобію за допомогою ось таких маленьких штучок. Спальні мішки і сльози руснів в шоколаді – це розрив. Вибачте. ShopRusofob – бренд, історія якого народилася під час однієї з тривог після фрази «Йобана русня». Тоді засновники вирішили надрукувати цілу емоційну книгу і запостили її в соцмережі. На болотах цей сувенір сприйняли як справжню книгу і розповсюдили новини про те, що такі підручники роздають дітям в українських школах. В цей момент розробники бренду зрозуміли, що от воно, їх покликання. На сайті ShopRusofob можна придбати купу приколясів. Або ж ви можете взяти участь в розіграші і виграти набір русофоба, виконавши прості умови. Підписатися на наш YouTube-канал і залишити будь-який комент під цим відео. Результати розіграшу опублікуємо в нашому телеграм-каналі у наступну п'ятницю, 29 вересня. Тож не забудьте підписатися і на нього. Всесвітній тренд з повної ізоляції русаків продовжується. 17 вересня Польща ввела заборону на в'їзд автомобілів, зареєстрованих у Росії. Це обмеження відповідає постанові Ради ЄС, яка вводить обмежувальні заходи у відповідь на дестабілізуючі дії Росії в Україні. Зареєстрованим російським транспортним засобам, незалежно від місця їх походження, буде відмовлено у в'їзді на польських прикордонних переходах, що торкнеться як російських,
так і неросійських водіїв. Нагадаю, що таку норму вже затвердили Литва, Латвія, Естонія та Фінляндія. Росіяни у Москві прийняли шведські прапори за українські, що викликало хвилю репортажів і відео. Ця плутанина виникла, коли шведський бренд Larsen & Company випустив куртки зі шведським прапором, який деякі росіяни сприйняли як український. Цей інцидент викликав серію відео та скарг, які підкреслюють необхідність міжкультурної обізнаності. Фамілія. Вулиця Скобелевська, 20. І тут я обнаружила одежду, яка з України продається. На каком основании это? Вы знаете, цена 499, это просто возмутительно. Я очень прошу, чтобы с этим разобрались. Вот еще одна куртка продается в магазине по адресу улица Скобелевская, 20, город Москва. Фамилия. Голова фракції «Справедлива Росія», в них навіть назви партії як фільм жанру фантастики, Сергій Миронов заявив, що окремі українські біологічні лабораторії розробляють спеціалізовану зброю проти Росії. Він стверджує, що після перемоги окупантів у війні про це дізнається весь світ. Таким був тиждень, що минув. Не забувайте підписатися на наш YouTube-канал, взяти участь у розіграші, берегти себе і підтримувати ЗСУ. До нових зустрічей! Па-па!